Перші розслідування. Взагалі, по-перше, це буде залежати від певних скарг громадян. Тобто ми будемо бачити, які речі є найбільш резонансними. Це буде. Далі. Як журналіст, я мала знов-таки великий досвід з людьми, якими я стикалася найбільше. Тому вважаю, що їх треба взяти в розробку в першу чергу. Я можу назвати таке прізвище, як Юрій Іванющенко, який зараз фактично уникнув будь-яких звинувачень, бо він не займав якусь посаду виконавчої владі. Але останні 3 роки він був автором більшості корупційних схем сім'ї. Він був реалізатором. 10-11 рік він взагалі був смотрящим за бізнесом від сім'ї. І тільки потім передав свої справи сину. Він працював і до цього. Знову таки, він був організатором силового блоку ескадронів смерті тітушок. Тому я вважаю, що це та людина, з якої я буду намагатися починати. Є ще така особа, ну тут знову таки мова йде про організовану корупційну групу, але не тільки корупційну, бо він займався насправді вбивствами. Я, зокрема, вважаю, що до замаху до мене причетні люди, яких організовував він. До речі, мені не знаю, можна вірити, можна не вірити, можна мої слова по-різному сприймати. Але я пам'ятаю, як наді мною дещо так кепкували, коли зразу після замаху я заявила, що замовник Янукович, у мене немає жодних сумнівів. Але ви, певно, бачили щоденник його охоронця, де було чітко написано, що в такій-то годині зачистка, в такій-то годині зачистілі. Тому я виявилася в тому питанні права. Я виявилася в тому питанні права і в питанні того, хто організовував банди смерті. Це не тільки мої думки, є певні факти, які свідчать про те, що до цього був причетний Юрій Іванющенко. Далі, є в нашій країні певні таланти по організації корупційних схем. От якраз таланти по організації організованих корупційних групувань. До цих талантів я можу, наприклад, віднести такого таланта, як Антон Яценко. Я дуже хочу зайнятися, наприклад, ним. Який, до речі, щоб ви розуміли далі, наскільки він людина, яка може інтегруватися. Чому ним? Тому що він людина, яка може інтегруватися при будь-якій владі, тобто він вміє це робити. Пам'ятаєте, колись його називали тендерним мафіозі? А виявляється, в 2015 році він мусив очолити центральний штаб на виборах президента Віктора Януковича. Ну, тобто, рівень довіри до нього, як до організатора схем. Тобто, Віктор Янукович в 2015 році бачив свою виборчу кампанію, як кампанію, де треба було зробити просто корупційну схему, купити громадян. Да? І от талант Яценка він оцінив настільки, що віддав йому всю центральну Україну. Тобто, він був призначений головою цього центрального штабу. Я дуже хочу зайнятися цією особою. Також, в принципі, можна говорити доволі довго. Але поки що поставлю цьому крапку, тому що це зараз для мене 2 головні принципові особи.